режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Владислав Шевченко та керівник літературно-драматургічної частини нашого рідного театру Ольга Коваленко. Ми раді вас вітати із відкриттям сезону також. Ще не відкрився. Сьогодні ввечері. Добре, тоді привітаємо увечері, коли побачимось. А зараз давайте поговоримо спочатку про те, що ви нещодавно повернулися із подорожі. Звідки так приїхали? У нас була чудова, дивовижна така мандрівка Західною Україною. Нас запросили на фестиваль «Коломийське представлення». Це який порахунок? Це восьмий фестиваль. І 4 роки ми беремо в ньому участь. Так. Що представляли? Які вистави показували? Скільки тривав цей фестиваль? Фестиваль взагалі тривав 8 днів. Він з 4 вересня розпочався. Наш день був 6 вересня. І знаєте, ми представляли одну з наших кращих вистав репертуару – це «Безталанна». Саунд Дмитро Іванович Чебарак – це директор театру, народний артист, директор Коломийського театру. Він і голова оргкомітету цього фестивалю. Він приїздив до нас в Полтаву, дивився наші вистави і обрав цю виставу для показу. Хоча були ще варіанти, але за їхньою масштабністю просто в Коломиї трошки менша сцена, і поки що це «Безталанна». Що буде наступного року, це буде вже обговорюватися. Тому що коломийське представлення – це, знаєте, вже така традиція, скажімо так. І настільки ми полюбили Коломию, Коломия нас, тому ми кожного року стараємося, вони до нас на фестиваль в гостях у Гоголя приїздять, ми до них на коломийське представлення. Це вже такий постійний, творчий, дружній обмін, тому що дійсно це вже наші друзі. Добавлю трішечки, ну, як спілкувалися з театрознавцями, і наш директор Олексій Миколаївич Андрієнко задає питання. Скажіть, будь ласка, чи було взагалі в історії українського театру, щоб настільки дружньо стосунки були між театрами, між трупою Полтавського театру, ну, як, наприклад, як Полтавського і Коломийського? І сказали, що ні, це вперше. Ми правда товаришуємо, ми один за одного вболіваємо, ми слідкуємо за творчим життям, ми по-дружньому зустрічаємось не лише на сцені, але і за межами сцени, тому такі от плідні, дружні стосунки поєднали Коломийський і Полтавський театр. І коли ми отримали запрошення на цей фестиваль, з радістю погодилися, готувалися. І щоб ця подорож не була лише подорож далека, там відстань тисячі кілометрів, і щоб її як якось збільшити, не просто сама Коломия, то ще зробили такий гастрольний графік і низку міст, де ми показали виставу «Безталанна». Це були і Чернівці, Івано-Франківськ, Новоград-Волинський, Житомир, Біла Церква, ну і завершили в Полтавській області в місті Лохвице. Ну, тобто, отак 10 днів ми ще покаталися. Як вас приймали у цих містах на Західній Україні? Як вітали? Надзвичайно добре, знаєте, дивовижні люди. Трішечки, я скажу, ментальність навіть, ну, все-таки є різниця Центральна Україна і Західна. А я скажу, що там більше посміхаються. От хай це таким словом, але правда, люди якісь щирі, відкриті. Ну, звичайно, є якісь негаразди, вони завжди кругом є. Але от те, що бачили ми, з ким спілкувалися ми, то лише позитивні враження. Ну, а глядач, звичайно, найкращий полтавський. Тут як не крути, куди не ходи, краще, звичайно, полтавського глядача в світі немає. А ви ще десь бували, суто культурно-розважальну програму для себе влаштовували? Чи тільки працювали? Чи тільки вистави представляли? Ви знаєте, це настільки виснажлива от поїздка, в принципі, була, тому що в деяких містах ми працювали по 2 вистави на день. Тобто це і в Коломиї 2 вистави були, і в Івано-Франківську 2 вистави. І настільки такий от щільний графік був і переїзд кожного дня, це було нове місто. Довгі. Але така дуже гарна перлина цієї поїздки духовна в нас вийшла, коли ми були в Білій Церкві. За 30 кілометрів від Білої Церкви ми відіграли каску і поїхали. І так видалося, що вечір був вільний. Так. Нарешті. І водії нам запропонували, а давайте тут недалеко від Білої Церкви є дивовижний парк. Ландшафтний парк в селі Буки. В селі Буки. І там настільки така гарна природа, там поруч річка Роставиця, там дуже гарний храм Святого Євгенія. До речі, для нашого
нашого всього колективу. Ми там минулого року ми заїжджали в Почаївську лавру кожного разу, коли їхали. Там були в АТО, заїжджали в Святогірську лавру. І цього разу це був цей дивовижний храм, хоча це 20-те століття побудова, але настільки величний, настільки от намолений, знаєте, і таке місце. Зроблений з любов'ю настільки, що це не дивовижа просто. Я таких красивих і вицяцькованих, якщо можна таким словом вжити, в храмі не бачив в своєму житті. І всі настільки, знаєте, відпочили душею, скажімо так. Трошечки видихнули, передихнули, посиділи біля річки, поспілкувалися, знаєте, і на наступний день це було зовсім уже з іншою енергетикою, працювали. І настільки, і ще три дні допрацювали, приїхали в Полтаву. Я бачу такий вогонь у ваших очах, такий блиск, що він і мені передався насправді. Я уявляю, яка наснага і натхнення, які ви привезли до полтавського глядача. У нас, ну, взагалі ця поїздка, як робота будь-яка складна. Знаєте, кажуть, безплатно гроші в нас ніде не платять. Ну, тому, звичайно, але ну, така, актори мають їздити, актори мають показувати своє мистецтво, як і свого не цурайся, і чужого навчайся. Але хочу подякувати за цю поїздку, тому що все в нас складно, ситуація в країні складна, і тому без допомоги ми просто не змогли цього здійснити. Тому я хочу подякувати заступнику губернатора, керівнику апарату Білоконі Миколі Івановичу, який, до речі, поїхав з нами в цю гастролі. Відчув сам, скажімо так, як складнощі. Так, як артистам складно. І тому, звичайно, за підтримки облдержадміністрації, губернатора, начальника управління культури, такі поїздки є можливі. Тому це, звичайно, ну, просто хочеться сказати дозивний уклін, що ми маємо можливість їздити, розвиватися і показувати своє мистецтво. Керівництво театрів, які нас приймали, це взагалі от Івано-Франківськ, це такі, знаєте, надзвичайно приємні люди. Ми вперше були в театрі, раніше ми працювали в філармонії. Житомир теж, це наші друзі, вже вони приймають нас на тільки заповнений зал, допомагають, інформацію розповсюджують, що дійсно про Полтавський театр. В Чернівцях ми були вперше в театрі, це надзвичайно краси. За 81 рік, ну, тобто це взагалі надзвичайно краси зал і люди. Новий пункт географії гастрольної. В Чернівцях, до речі, нас вразило, знаєте, в нас в Полтаві ходять, якби, як на свято в театр, і там, знаєте, от люди в сукнях, тобто це з зачісками, і настільки от, потім виходили дякували, і це настільки приємно. Такий от енергетика, знаєте, така приємна, що міста, що людей. Коли після вистави всі піднімаються зал, коли аплодують, коли кричать браво, то актори, знаєте, це їхня основна місія. Ну, вони без цього не можуть жити, жити. І тому, якщо там перед виставою ще є якийсь трошки там переїзд, тому, але після вистави вони виходять і знову з цим натхненням ідуть далі, далі, наступний день. І вистава, працюють. Вистава більше надихає, ніж виснажує, мабуть. Це виснажує більше дорога. Глядач віддає цю енергію. Тобто те, що ти втратив на переїзді, на втому, виклався в роботі на сцені, емоції цей, глядач потім тобі це віддає трішки по-іншому, але віддає, і ти виходиш з сцени переповненими відчуттями, емоціями, враженнями. Тобто це, ну, такий взаємообмін. Так, сьогодні наші глядачі відчують теж цю енергетику, з якою ми приїхали, тому що дійсно сьогодні вже відкриття. Перейдемо до наступної теми нашої розмови. Змінюється зараз зображення на нашій відеостіні. Дайте нам інше, тому що зараз ми будемо говорити про відкриття нового сезону у театрі імені Гоголя. А коли ж зміниться наше зображення? Дивимося. Ось. Боже, це ж можна прокоментувати, до речі. Як нам сказали критики, експертне журі, яке було присутнє на фестивалі в Коломиї, що режисер так вдало наклав сценічну дію на фольклорний спів і розложив в просторі і часі, що це просто не може не чіпати заживе. Хто не бачив «Безталанну», вистава була поставлена в 2011 році. Вже трішки має і фестивальну біографію, тобто вже трішки нагород, і досвід, і вже зіграно понад до сотні вистав. Але хто
не бачив, раджу подивитися. В жовтні. В березні поки що відіграли. В березні не буде, дамо акторам перепишити, а в жовтні обов'язково буде в репертуарі. І відвічний трикутник. Він любить її, вона любить його, і вона любить його, і вони не товаришують. Ну, тобто, цікаво. Як все складно. Як і в житті. Як і в житті. Але все одно в кінці всі помруть, тому все буде добре. А все буде добре, а термін не уточнюємо, коли все це стане. Все буде добре сьогодні в Наталці Полтавці. От там правда, там відвічна наша полтавська, наша щира. Мальовнича, красива. Іван Петрович Котляревський. Ну, до речі, розміщено зображення і репертуарну на вересень. Чим будете ще дивувати глядачів? Готуємо прем'єру. Готуємо прем'єру. Це буде дивовижна, всіми любима українська класика, яку от мріють всі побачити з дитинства. Але не скажу, що, тому що ми театрали люди дуже забобонні, і якщо скаже щось наперед, якщо обов'язково щось не вдасться, якісь будуть перепони на шляху, тому хай краще дорожечка селиться гладенько, а вже там... В кінці жовтня, на початку листопада, ми все-таки так порадуємо полтавчан, що, думаю, байдужих не залишиться. Ходіть до театру, шановні друзі. А які ще забобони є у театралів? Ну, їх же багато. Ніколи не бажають успіху, наприклад. Але я знаю, що цей забобон не тільки в театралів, так же само і врачів. Тобто спокійного дежурства, гарної вистави, цього не треба. Не треба, так. В кожного є свої якісь пріоритети. Ну, там, хтось обов'язково перед тим, як вийти на сцену, має подивитися в дзеркало. Хтось має доторкнутися до підлоги перед тим, як зіграти роль. Хтось, навпаки, має там спиною постояти до занавісу. Ну, тобто, якось в кожного є якісь свої. І вони чи набуті, чи передаються з покоління в покоління, от загальновідомі, тобто ніколи в житті не визвучується наперед, ну, в голос не приносяться плани, навіть коли вже починає актор працювати над роллю, можливо, в нього там в голові вже й зароджується, як він бачить цю роль. Так, 81 рік поспіль ми відкриваємо театральний сезон нашою перлиною, нашою Наталкою Полтавкою. І ви знаєте, ще хотілося таку дуже гарну традицію, скажімо так, сказати, що це постійно повний зал. Наталка, коли б не йшла, там колись це було в вересень, там відкриття, закриття сезону. Але зараз ми з упевненістю граємо будь-коли Наталку Полтавку, і скажімо так, люди люблять цю традиційну Наталку, люблять виконавців, які дуже гарно співають, у нас гарні вокалісти. І дуже така новина хороша, що ми розпочали трошки раніше сезон. Раніше це був жовтень місяць, зараз це вересень. Тобто інколи це змінюється, але зараз, на даний момент, на більшість квитків вже на вересень продано. Люди засумували за театром, скажімо це так, правда. Хочуть цих емоцій, і так само, як і актори засумували за своїм глядачем. Найбільше хотілося йти до театру, коли завершився попередній сезон. Так, ви знаєте, дзвонили дуже багато людей, ми жовтень-червень ще працювали, і дзвонять із таким здивуванням, як це не буде в липні вистав? А чому ви виходите в серпні? Ви маєте ще й в серпні вже показувати? Ми ж розповідаємо, що це ще поїздки. До речі, ми теж розпочали, скажімо так, взагалі працювати цього сезону. Ми вийшли на 3 дні раніше і грали в Новоград-Волинському. Там був фестиваль «Лесені джерела», і ми вже там показували лісову пісню. Тому такі фестивалі. Це не значить, якщо в нас там репертуарна політика починається там в вересні, то ми до цього не показуємо ніде вистав. І це так, знаєте. Ну і готуємося, звичайно, готуємося до в жовтні. У нас будуть ще одні гастролі. Теж не буду говорити куди. Не треба. Але ну так днів 7 покатаємось, покажемо своє мистецтво в інших містах. І буде, ну то це можу вже сказати, тому що це вже 100% завершиться ці гастролі опять в місті Слав'янське. Тобто завітаємо до наших бійців і подаруємо їм чудову бобони. Побажаємо просто гарного настрою, наснаги і кожного разу отримувати задоволення і
енергетику шалену, зустрічаючись із глядачами. Хай все буде так, а не інакше. Дякую за розмову ще раз і до нових зустрічей у прямому ефірі в студії програми «Ранок на Полтаві». Дякую. Все найкраще. Домовились. Шановні друзі, я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були головний режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Владислав Шевченко та керівник літературно-драматургічної частини Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Ольга Коваленко.